Павло Прижигоцький, регіональний координатор проєкту, розповідає новим учасникам про діяльність волонтерської програми. Показує на екрані оновлені стіни гуртожитку у Мукачеві, де мешкає багатодітна сім'я. Дуже хотілося би зараз робити проекти, по-перше, по цілому Закарпаттю в різних точках. І не обов'язково в великих містах. Цікаво було би попрацювати з Раховим і з Свалявою, наприклад. І також дуже цікаво, я сподіваюся, що ми на це вийдемо, робити якісь громадські простори для громадських організацій. Фотограф Михайло Архангел на першій зустрічі учасників проєкту у Мукачеві був пробоно волонтером. Тепер долучився до нетворкінгу і в Ужгороді. Пробоно волонтер, він допомагає своїми професійними навичками в співпраці з буром. Фотографував те, як наші волонтери працюють. Була дуже затишна компанія, було злагоджено і класно дивитися, як люди один одному допомагають. В принципі, думаю, що це досить хороша ідея, і вона буде просуватись далі. Дзвінка Білоног відповідальна у проєкті за залучення волонтерів. За її словами, наразі на Закарпатті готові працювати 30 людей. Шукають сім'ї, які потребують допомоги. Ми на зараз приймаємо заявки, вони теж форми є в інтернеті. Можна також знайти сторінку «Будуємо Україну разом» у Фейсбуці, заповнити форму, і ми будемо її розглядати. Тобто, якщо з Ужгорода зараз вакансія відкрита фактично. Але ми дуже хочемо встигнути, поки діяльність осередку триває, допомогти максимальній кількості людей. За словами регіонального координатора Павла Прижигоцького, нетворкінги для учасників планують робити кожного місяця. Олександр Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.